Машини на передову передав Київський університет імені Шевченка. На схід поїдуть ось ці 9 автівок, 4 легковики і 5 кразів. Усі вони не нові, а раніше працювали на потреби вишу, а в зоні АТО зараз більше 20 студентів та працівників університету імені Шевченка. Чи доїдуть до них ці автівки, невідомо. Машини віддали Збройним силам, а там вже будуть вирішувати, куди саме їх направити. Ми вважаємо, що вони будуть більш потрібні. Саме в зоні АТО їх, я думаю, перепрофілюють під ті потреби, які необхідні безпосередньо бійцям зони АТО. Ну, дана автомобільна техніка потрібна для виконання бойових завдань в зоні АТО, для підвезення боєприпасів, для підвезення іншого майна, для відвезення, грубо говоря, особового складу, підвезення особового складу.